Доброго дня, шановні колеги! Чи потрібно додавати ад'юванти в бакові суміші з пестицидами, зокрема ґрунтовими гербіцидами та фунгіцидами? Компанія BAS вкладає величезні кошти в розробку не лише нових діючих речовин, а й у формуляцію готових продуктів. До складу продуктів зазвичай входять всі компоненти, які необхідні для приготування якісної робочої рідини. Необхідно просто додати води. Це стосується всіх груп засобів захисту рослин. У разі, якщо який-небудь продукт не може бути сформульований з окремими ад'ювантами, тоді разом з таким продуктом постачається необхідний ад'ювант. Наприклад, з гербіцидом корм постачається ад'ювант метолат, який має унікальну здатність розчиняти кутикулярні воски на листках бур'янів. Крім того, метолат підкислює робочий розчин та сприяє відмінному розповсюдженню та закріпленню робочого розчину на поверхні листків. Звичайно, розробникам продукту важко знівелювати абсолютно всі негативні фактори лише однією формуляцією. Наприклад, якщо в господарстві дуже жорстка вода, необхідно подбати про способи її пом'якшення, хоча б до нормального рівня. І тут необхідно використати спеціальні продукти, але в переважній більшості випадків використання додаткових речовин не потрібно. Це не стосується генеричних продуктів, які в погоні за низькою ціною замінюють якісні допоміжні компоненти на більш дешеві або менш ефективні аналоги, або не додають деяких компонентів взагалі. В такому випадку користувачі, окрім економії на витратах, мають менший прибуток за рахунок недобору урожаю. Використання ад'ювантів з ґрунтовими гербіцидами вивчене дуже слабо і прямих доказів ефективності немає. Крім того, це суперечить багатьом теоретичним основам дії ґрунтових гербіцидів. Зокрема, на ефективність ґрунтових гербіцидів найбільше впливає наявність вологи в ґрунті, вміст гумусу, гранулометричний склад, наявність поживних решток на поверхні ґрунту. При цьому розмір краплі практично не впливає на ефективність, як і норма виливу робочого розчину, але за умови, що внесення проведено рівномірно. Якщо є ад'юванти, які здатні покращити фіксацію діючих речовин в ґрунті, то це не лише запобігатиме промиванню, а й зменшить доступність їх для коренів рослин, тим самим зменшить їх ефективність. Тому захищайте надійно, купуйте оригінальне. Дякую за увагу. BASF. We create chemistry.